Переможниця конкурсу «Громадський бюджет 2021», авторка проєкту вуличної тренажерної зали на території Запорізького колегіуму «Елінд» Ірина Патрушева розповіла, над проєктом працювала разом із колегами, учнями та їхніми батьками. Каже, зібрали понад 1000 голосів. Вулична тренажерна зала, вона спонукає дітей до занять спортом, до ведення здорового способу життя, але найголовніше навіть не фінансова сторона цього проєкту, а те, що цей громадський проєкт дозволив нам об'єднатися і досягти загальної цілі, яку ми перед собою поставили. За словами Ірини Патрушевої, на території, де планують встановити тренажери, раніше були теплиці, які демонтували торік. Майбутній майданчик буде доступним для всіх, каже заступниця директора «Елінду». Для нас це дуже важливо. У нас двоє дітей, і ми в родині всі любимо спорт. Чоловік у мене спортсмен, я в минулому спортсменка, діти тренуються. На жаль, в нашому районі мало спортивних майданчиків, і тому ми дуже хочемо, аби тут був майданчик і за ним дбали, і аби можна було займатися. Директорка колегіуму «Елінд» Олена Зайковська каже, участь у конкурсі «Громадський бюджет» взяли вперше. За її словами, це додаткове джерело для фінансування проєктів закладу, а тренажерний майданчик буде продовженням діючого баскетбольного. Цей проєкт, який ми сьогодні маємо, це, по суті, ідеологія, філософія нашої школи – покращувати життя для наших учнів. Дуже багато займається, і не тільки наші учні, але й жителі мікрорайону, і в вихідні, і в свята, тут завжди людно на майданчику. Загальний кошторис проєкту зі створення вуличної тренажерної зали – 386 тисяч 558 гривень. За словами Олени Зайковської, планують відкрити майданчик влітку. Маргарита Галіч, Олена Пода, новини на Суспільному, Запоріжжя.